Тож, пане Артуре, як ви вважаєте, чи доцільно все ж таки в принципі інститут цього умовного омбудсмена? Адже ми бачимо критику Європейської комісії, ми бачимо дуже неоднозначну реакцію суспільства на такі ініціативи, бо це реально роз'єднує суспільство, коли зараз така ситуація важка в країні, потрібно навпаки об'єднувати, і ми бачимо такі ініціативи. Зрештою, для вирішення будь-якої проблеми у нас звикли створювати якусь бюрократичну структуру. Я не думаю, що цей інститут мовного омбудсмена особливо допоможе чи зашкодить. Подивимося, як він буде діяти. З тих заяв, що я вже чув, вони трошки дивні, тому що навіть той закон, який був ухвалений, можна його критикувати, але мовний омбудсмен вже лякала штрафами людей, які просто звертаються, наприклад, російською чи іншою надержавною мовою. Тобто є обов'язок осіб, уповноважених на виконання публічних функцій, причому це не тільки державні службовці, а, наприклад, касири, супермаркети чи офіціанти, володіти державною мовою. Але навіть в цьому законі не забороняється звертатися тією мовою, яка зручна. Тому я думаю, що сам мовний омбудсмен має вивчити для початку цей закон. Тобто, я не думаю, що тут треба особливо ламати списи. Питання трошки штучне, немає насправді серйозної проблеми і ніколи не було в Україні. На щастя, в мовному питанні завжди було толерантне ставлення різних верств один до одної. Подивимося, як це буде на практиці. Хоча я все-таки вважаю, тут глядач, до речі, правий, що сьогодні проблема не тільки і не стільки в тому, що якось утискується українська мова, що треба її захищати, скільки в якості самої мови. Бо дійсно цей суджик такий є суцільний. З поширенням соціальних мереж, на жаль, стиль та Шевченкович, Лесі Українки, літературної мови, він якось так, знаєте, зводиться на другий план. І не можна назвати якоюсь нормальною українською мовою те, що є. Нарешті, навіть на зовнішньому незалежному оцінюванні, десь 20%, в деяких областях і 30% студентів не набрали необхідного мінімуму з української мови і літератури, і оце я трошки бентежить. Тому потрібно якісно покращувати з точки зору літературної, правильної мови стан речей, а не просто забороняти російську чи якусь іншу. Але, я думаю, в житті, у нас 5 тисяч законів, з них 90% не виконується, тому жорсткість закону компенсується завжди, як класик говорив, необов'язковістю його виконання. Просто, на жаль, замість того, щоб розібрати законодавчу базу, і от те, там, Разумков пишався, і Зеленський, що 80 законів, саме найбільшість прийняла, то це погано, а не добре, що за 3 місяці. Тобто, західні парламенти за всю каденцію стільки не приймають, там 200-300 законів всього, у нас їх 5 тисяч, і ще 10 тисяч законопроєктів. Вони суперечать один одному. Тому якраз потрібно скоротити кардинальну кількість законів за принципом краще-менше та краще. Тому цей закон, на жаль, чи на щастя, не буде працювати. Так само, як і не працюють закони про розпиття там, пива в публічних місцях, чи, на жаль, те, що потрібно, щоб було працювало, про обмеження швидкості в містах, чи про роздільне сміття. Нема навіть цих сміттєвих баків, вибачте, у дворі, що можна було, якщо я навіть хочу, роздільно сортувати його. І багато чого іншого. Тому що перш ніж приймати той чи інший закон, потрібно вивчити проблему. І, на жаль, мені здається, що з кожним новим скликанням парламенту, пам'ятаю по-своєму і далі, просто якість законотворення падає, тому що люди просто не розуміють. Вони думають, що є якась проблема і треба її облічити, який законопроект, і вона буде вирішена. Потрібно, як ще кардинал Рішельє колись сказав в своїй класичній праці, що краще, коли немає закону і є гарний чиновник, ніж є гарний закон при поганому чиновникові. Тому завжди є здоровий глузд, і ми якось цим користуємось навіть без якихось дурних, вибачте, законів.